Головним завданням Тевтонського ордену була боротьба з язичниками. Але на початку 14 століття орден почав наступ проти християнської католицької Польщі. Добрий день! Ви на каналі Олександр Патрик. Я продовжую розповідати про німецьку експансію у Центрально-Східній Європі у середні віки і ранній новий час. Сьогодні я розповім про першу війну між Тевтонським орденом і Польщею. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. На початку 14 століття керівництво Тевтонського ордену вирішило захопити у свої руки всі торгові шляхи на Балтиці. В рамках цієї політики тевтонці почали агресію проти роздробленої на той час Польщі. У 1308 році тевтонці захопили Гданськ та Гданське Помор'я і таким чином відрізали Польщу від Балтійського моря. Паралельно з тевтонцями наступ на польські землі розгорнуло маркграфство Бранденбург. Польський князь Владислав Локетек у цей час вів активну боротьбу за об'єднання Польщі і врешті-решт у 1320 році зміг коронуватися у Кракові. Про ці події в мене на каналі вже є відео. Якщо ви його ще не бачили, то обов'язково перегляньте. Проте претензії на польський престол висунув чеський король Ян Люксембург. Він оголосив себе польським королем і, щоб захопити владу у Польщі, уклав союз із Тевтонським орденом. Локетек хотів установити свою владу над всіма польськими землями і, в тому числі, над Гданським Помор'ям, яке захопив орден. Також він хотів встановити контроль над Мазовією, але місцеві мазовецькі князі зблизилися з тевтонцями, щоб зберегти свої уділи. Розстановка сил у Східній Європі напередодні початку польсько-тевтонської війни була наступною. Тевтонський орден уклав союз із Бранденбургом і Чехією проти Владислава Локетка. Згодом до цього союзу приєдналися мазовецькі князі. Владислав, у свою чергу, уклав союз із Великим князівством Литовським та Угорщиною. Руське королівство у цій війні займало дружній до Польщі нейтралітет. Війна почалася у 1326 році. Локетек на чолі польсько-литовського війська напав на Бранденбург, а потім атакував Мазовію і захопив Плоцьк. Плоцький князь Вацлав із своїми братами Семовитом II і Тройденом негайно уклали оборонний союз із Тевтонським орденом. Наступного 1327 року чеське військо Яна Люксембурга вторглося у Польщу, але через тиск з боку угорського короля Карла Роберта чехи відступили назад. У цьому ж році поляки із тевтонцями вели безуспішні бойові дії на півночі Польщі, і врешті-решт Владислав був змушений укласти з орденом перемир'я. Затище тривало рік. Наприкінці 1328 року Ян Люксембург з військом без дозволу Владислава перейшов через польську територію у Пруссію, щоб приєднатися до хрестового походу тевтонців на Литву. Після цього Локетек відновив бойові дії. Ян Люксембург у відповідь офіційно передав тевтонцям Гданське Помор'я. Бойові дії склалися для поляків невдало. Чехи і тевтонці захопили Добжинську землю і Мазовію. У 1330 році Локетек спробував відбити ці території, але розгромно програв кампанію цього року. Владислав був змушений укласти чергове перемир'я з орденом. Улітку 1331 року тевтонці вторглися у Польщу. Їм назустріч виступило чеське військо Яна Люксембурга. Обидві армії мали з'єднатися в районі Каліша. Однак чехи були зупинені поляками у Нижній Сілезії. У вересні 1331 року запеклі бої розгорнулися в районі Каліша. Тевтонці не змогли взяти це місто. І тому, не дочекавшись чехів, лицарі вирішили відступити назад. Локетек вирішив скористатися цією обставиною. І в ніч з 23 на 24 вересня 1331 року атакував лицарів біля Коніна, але зазнав невдачі і відступив. Лицарі подумали, що вони повністю розгромили польське військо, і тому вирішили замість відступу у Пруссію атакувати Брест-Куявський, спадкове володіння Владислава.
вранці 27 вересня 1331 року біля села Пловці випадково авангард польського війська в тумані натрапив на табір тевтонців. Це був один із загонів тевтонського війська. Локетек наказав атакувати ворога всіма силами. Битва була запеклою. Поляки змогли повністю розгромити лицарів. Багато тевтонців потрапило у польський полон. Але наприкінці битви на допомогу цьому загону тевтонців прийшли інші сили лицарів. І ці лицарі, вони завдали полякам серйозних втрат і відбили більшість полонених. Проте це не вплинуло на ситуацію. Битва під Пловцями стала першою великою перемогою поляків над тевтонцями. Ця битва поховала плани тевтонців з'єднатися із чехами. Також ця битва значно підняла бойовий дух польського народу і підняла престиж короля Владислава. Однак виграна битва не завжди означає виграну війну. У наступному 1332 році тевтонці почали новий наступ. На Польщу взяли Брест-Куявський і розгромили польсько-угорське військо Локетка. Локетек за посередництва папи Римського уклав з лицарями нове перемир'я, але до кінця цього перемир'я він не дожив. 2 березня 1333 року польський король помер. Його наступник Казимир III уклав з лицарями нове перемир'я, а в подальшому кожен рік його продовжував. Пізніше Казимир III уклав з Яном Люксембургом мир. Чеський король відмовився від претензій на польський престол, але у відповідь Казимир мав заплатити йому викуп у 20 тисяч праських грошів і помиритися з лицарями. У липні 1343 року Польща і Тевтонський орден уклали мирний договір у Каліші. Тевтонці повернули полякам Куявську і Добжинську землі, але Казимир навіки відмовлявся від Гданського Помор'я, Хелмінської і Міхайловської земель на користь ордену. Внаслідок польсько-тевтонської війни 1326-1332 років Польща втратила вихід до Балтійського моря, але зберегла власну незалежність. Ця війна мала великий вплив на Україну, бо втративши вихід на Балтику, поляки вирішили пробитися до Чорного моря і захопити місцеві торгові шляхи. Тому у 1340 році Казимир III почав захоплення Галичини, а пізніше поляки почали експансію в Молдову. Наступна війна Польщі з тевтонцями почнеться аж у 1409 році, і саме ця війна стане переломною подією у польсько-тевтонському протистоянні. Але про цю війну і про Грюнвальдську битву я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте мої відео. До нових зустрічей!